розглянемо два елементи поля F2 в степені N. Альфа і гамма. Альфа, гамма – це елементи поля F2 в степені N. Кожен з них можна зобразити у нормальному базисі. От, нехай тут для зручності я елементи альфа позначу таким чином, як коефіцієнти, так? Коефіцієнти у нормальному базисі. Тут буде А, дивіться, N плюс 1. А гамма позначу як B0 на бета плюс B1 на бета квадрат плюс і так далі плюс Bn мінус 1 на бета в степені 2 в степені n мінус 1. І нам треба визначити добуток альфа на гамма у нормальному базисі. От ми перемножаємо, значить, ці два елементи. Що у нас буде? У нас буде сума і g від 0 до n мінус 1. N мінус 1. Це у нас менше вирівняння. А і те на p g t на бета степені 2 в степені і на бета в степені 2 в степені g. Правда? Ну, ми кожен доданок першого помножимо на кожен доданок другого. І це буде сума отаких добутків, де і g прибігають всі значення від 0 до n. До n мінус 1. От. Значить, це можна переписати таким чином. Можна переписати як добуток альфа на гамма рівня добутку такого вектора А0 і так далі АН мінус 1 помножити на матрицю деяку лямбда 0 в і помножити на вектор b0 і так далі bn мінус 1. Де матриця лямбда 0 – це матриця такого виду. Матриця лямбда 0 має бути бета. Бета помножене на бета квадрат і так далі бета помножене на бета в степені 2 в степені n мінус 1. Бета квадрат. Бета квадрат помножене на бета квадрат і так далі бета квадрат помножене на бета степені 2, степені n, мінус 1. Ну і в кінці бета в степені 2, степені n, мінус 1. Ну, тут, мабуть, краще навіть написати бета на бета. Бета, ні, вибачте, взагалі. От тут у нас буде стояти бета квадрат помножене на бета. Значить, тут буде бета 2 в степені n мінус 1 на бета, потім бета в степені 2 в степені n мінус 1 на бета квадрат і так далі. Бета в степені 2 в степені n мінус 1 на бета в степені 2 в степені n мінус 1. Отут у цій матриці всі можливі добутки цих базисних елементів. В чому проблема? Чому ми не можемо залишити отаким чином записаний добуток? Справа в тому, що ми працюємо у нормальному базисі. У нас елементи записані в нормальному базисі. І результат множення теж повинен бути записаний в нормальному базисі.
А оце не є елементи. А разве тогда в первой элементе должен быть бета на бета? А, ну, бета на бета. Да. Дякую. Значить, дивіться, це не є елементи нормального базису. От. Бо це от у нас є бета в степені 2, в степені і плюс 2 в степені G. А далеко не завжди ця сума – це степень двійки, так? Тобто це не базисні елементи, взагалі кажучи. А нам треба розклад оцього довгу, як вектор розкладений за базисними елементами, за спряженими. От. І нам якось треба так зробити, щоб знайти цей довгуток у нормальному базисі. Так от, значить, можна зобразити довгуток таким чином. Це зрозуміло? Це всі можливі довгутки базисних елементів. Вони отут і будуть при відповідних індексах А і Б. Якби ми вміли розкладати матрицю лямбда за нормальним базисом, тобто матрицю лямбда зобразити у виді бета, помножене на лямбду на б, плюс бета квадрат, помножене на лямбда 1, плюс і так далі, плюс бета в степені 2 в степені n мінус 1, помножене на лямбда n мінус 1, де лямбди вже не містять базисних векторів. Це матриці із елементів підполя, звідки коефіцієнти. От. То тоді ми б сюди підставили таку матрицю і отримали би розклад нашого добутку через нормальний базис. Нам треба навчитися оцю матрицю лямбда 0 в розкладати за нормальним базисом. Ну, а як нам розкладати матрицю за базисом? Значить, кожен елемент матриці можна розкласти за базисом, так? От. І всі коефіцієнти при бета в кожному з елементів матриці складуть матрицю лямбда 0 в. Всі коефіцієнти при бета в квадраті кожного з елементів матриці лямбда, ми бета квадрат винесемо, так? Значить, і коефіцієнт буде матриця лямбда 1 і так далі. Це зрозуміло чи ні? От давайте зараз ми проробимо це для нашого поля F8. По-перше, запишемо матрицю лямбда. Значить, матриця лямбда. Давайте разом її записувати. Якого вона розміру? Що там у нас? Давай N-мінус 1, N-мінус 1. Ну, думайте. Щоб нам множити вектор довжини 3. 3 на 3? 3 на 3, звичайно. 3 на 3. Від 0 до n мінус 1. А, це бета 3. Значить, тут у нас що буде стояти? Бета квадрат. Так? Далі. Бета. В якому степені? Ой. Оце у нас тут мало мені місця, і тому оце перший стовпчик, це другий стовпчик. Да, бета в кубі. Бета в кубі. Далі. Бета в п'ятому. Бета в п'ятому. Так. О. Далі. У нас матриця симетрична відносно головної діагоналі. Так. Ми можемо записати, що тут у нас бета в кубі, а тут у нас бета в п'ятому. Далі, тут буде що стояти? Бета в п'ятому. Бета в четвертому. Ой, так, це бета в четвертому. Бета в четвертому, тут воно є. А, ну давайте подумаємо. Бета. Це бета квадрат на бета. Це бета квадрат на бета квадрат. А тут буде? Бета квадрат на бета в четвертому. Це бета в шостому. Бета в шостому. Бета в шостому. Таким чином тут бета в шостому. Ну і тут. Бета в сьомому. Бета в четвертому на бета в четвертому. Бета в восьмому.
А бета в полі 8, бета в 8 це що? Куди значно? Ні. Це бета. Це бета. А, просто бета. Це бета в 8. Бета. Ось наша матриця лямбда, так? А тепер знайдемо всі матриці лямбда нульове, лямбда 1 і так далі. Значить, що нам треба? Матриця лямбда нульове складається із коефіцієнтів при бета в розкладі кожного елемента матриці лямбда. Значить, отут що у нас стоїть? Бета. Бета квадрат. В ньому при бета коефіцієнт нулик. Це нуль. Так? Бета куб. Дивимось. Одиничка. Одиничка. Далі. Бета в п'ятому. Де у нас бета в п'ятому? Нулик. Далі. Бета в куб, ну, значить, це ми вектор тут запишемо. Бета в четвертому. При бета коефіцієнт нулик. При бета квадрат. А. Отут бета квадрат. Та я добре коефіцієнти при бета квадрату. Квадрат. Стійте, я не зрозуміла вас. Ну, перший рядок це коефіцієнти біля бета. Всі елементи матриці лямбда нульової. Це коефіцієнти при бета в кожному елементі. Ми бета потім виносимо, лямбда зображаємо як суму матриць, де всі коефіцієнти при бета квадрат, бета, при бета квадрат і так далі. Потім бета виносимо, виходить матриця з одних коефіцієнтів. Так? Значить, далі. Отут бета в п'ятому у нас, чи що у нас тут? Бета в шостому. Який коефіцієнт? Одиничка. От, і тут одиничка. Ну, а тут стоїть просто бета. Значить, коефіцієнт одиничка. Ось наша матриця лямбда нульове. Так? Тепер матриця лямбда 1. А в нас у таких матриць буде 3, так? Буде 3, ось. Значить, при... Бета, бета квадрат і бета четвертому. Бета четвертому. У нас 3 спряження. Значить, ну, тепер диктуйте мені все. 1. При бета квадрат 1, звісно. При бета в кубі 0. При бета в 5 одиниць. Добре. Далі. Четверте. Ну тут симетрія. Так. Добре. При бета в четверту 0. Бета шоста одиниця. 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 І при бета, звісно, 0. Ось у нас матриця лямбда 1. Ну і ще матриця лямбда 2 нам потрібна. Лямбда 2. 0. 0. 1. 1. Так. 1. 1. Так, прибити 4. Ну, бета в четвертому, тут же ж одиничка, так? Одиниця, нуль. Нуль. І при бета нуль теж. Так, значить, тут, тут одиничка, тут нуль, і тут нуль. Ось ми знайшли три матриці, так? Тепер ми можемо множити наші вектори. Ну, наприклад, будь-який вектор. Бета в п'ятому на бета в кубі, так? Помножити. Бета в п'ятому помножити на бета в кубі. Значить, бета в п'ятому це який у нас вектор? 0,1,1. Множимо на матрицю лямбда 0. Я потім буду усно множити, щоб тут написати багато. На вектор бета в кубі, значить це 1, 0, 1. 1, 0, 1. Плюс. І це множиться на бета. Ну, можна і тут бета записати. Множиться на бета. Плюс. Той же вектор 0, 1, 1 множиться на лямбда 1 і множиться на той самий вектор бета в кубі.
і на бета квадрат. І плюс у нас, значить, 0,1,1 на матриці лямбда 2, на вектор 1,0,1 і на бета 4. І рахуємо. Значить, множимо 0,1,1 на стовпчик, буде одиничка, так? Одиничка. Далі, значить, це буде вектор такий, одиничка. Значить, на другий вектор одиничка. І на третій вектор 0, так? І множимо на вектор 1,0,1. І це на бета. Плюс так само множимо на лямбду 1, помножте, скажіть мені. Я не туди подивилась, лямбда 1. Значить, оце буде одиничка, так? Одиничка. Далі, цей вектор на другий стовпчик. Одиничка. І цей вектор на третій стовпчик. Також одиничка, так? Ну і на той самий стовпчик 1,0,1. І на бета квадрат. Тепер перемножаємо вектор на вектор. Значить, що у нас виходить? Тут виходить одиничка, так? Ну, 1,1, плюс 1,0, плюс 0,1. Виходить бета, так? А тут ми бета в четвертому. А, бета в четвертому, правильно. Давайте ще бета в четвертому. Лямбда 2 ось. 0,1,0, правда? Значить, тут буде 0, правда? Перший стовпчик, другий стовпчик, одиничка, і третій стовпчик, нуль. І множимо 1,0,1. Це на бета квадрат. А тепер дивимося, що за коефіцієнт. Бета в четвертому. Дякую. Значить, при бета коефіцієнт у нас. Одиничка. Значить, бета. Плюс при бета квадрат. Два, ну, там, по модулю. Ну, це ж в 2. Значить, 0, 0, 1 плюс 1, так, буде. 0. Значить, бета квадрат нема. Бета в четвертому, що? 0. Значить, виходить просто бета. Так? Ну, у нас є таблиця індексів, нам зручно множити, так? Але на практиці в машині ви для великого поля таблицю індексів не складете. Коли там степені розширення сотні. От. Тому так множити не вийде, це ми можемо тут себе перевірити, а треба множити в векторному виді. От. Ну от, що таке бета в п'ятому на бета в кубі? Це бета в восьмому, так? А бета в восьмому – це що? Це бета. Це бета, так воно і вийшло. Ну, бета в сьомому множить на бета. Бета в сьомому на бета, так. Ну, або так, як ми у полі F8, бета в степені Q дорівнює бета. Так? Зрозуміло? Ну, теж не дуже зручна процедура. Матрицю лямбда і треба, оці всі три матриці треба знаходити, а в загальному випадку N матриць, так? От. Але можна це все спростити. Ну, по-перше, значить, не важко побачити, у нас вже нема матриці лямбда, я зараз ще раз її напишу. Який вид має матриця лямбда? Бета квадрат на кубі. Бета на бета, бета на бета
квадрат, так далі, бета на бета в степені 2 в степені n мінус 1. Бета квадрат на бета, бета квадрат на бета квадрат. Отут ще я напишу один елемент. Бета квадрат на бета в четвертому і так далі. Бета квадрат на бета в степені 2 в степені n мінус 1. І так далі. Неважко помітити, що якщо дивитися так вздовж головної діагоналі, давайте ще один рядок почнемо. Тут буде бета 2 в квадраті на бета, бета 2 в квадраті на бета квадрат і так далі. Бета 2 в квадраті на бета 2 в квадраті. 2 в кубі, 2 в квадраті, 2 в квадраті, ну і так далі. Тепер дивіться, якщо ми будемо дивитися вздовж головної діагоналі, у нас кожен наступний елемент є квадратом попереднього. Бачите? Тут також. От, значить. А як шукати квадрати, ми знаємо в нормальному базисі. Так? Це просто циклічні субвектора. Пам'ятаєте? До квадрату підносити. От. Значить, розклади з кожного наступного елемента – це циклічний суф розкладу попереднього, який знову головної діагоналі на ньому стоїть. Значить, і тому значить, у нас, ну не буду вже вдаватися більш детально, у нас матриці лямбда 1, лямбда 2 і так далі, вони всі будуть отримуватися із матриці лямбда 0 шляхом циклічного сугу її елементів. Матриці лямбда я також витрила. Ну, мала дошка в нас. Давайте тепер витримо. Продиктуйте мені ще раз матриці лямбда 0b, чому дорівнює? 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 1. Матриця лямбда 1? 1, 0, 1, 0, 0, 1, 1, 1, 0. 1, 1, 0. І 0, 1, 1. Ще раз. 0, 1, 1. 1, 1, 0. 1, 1, 0. Значить, дивіться, кожна наступна матриця виходить з попередньої шляхом циклічного сугу вздовж головної діагоналі. Але де вся головна діагональ, то вона циклічно зсувається вниз на одну позицію. Ну, тому що просто коефіцієнти тут в кожному розкладі циклічно суваються. А там, де у нас діагональ менша за головну, то до неї, якщо є матриця, є головна діагональ, є діагональ розміру m, так? А тут до неї є допоміжна, парна до неї розміру n мінус m. Розуміло? От тут у нас головна діагональ, оце, а допоміжна до неї буде оце. Ну, допоміжна, то, як це сказати, доповнююча, так? У них разом довжина в сумі дає n. Значить, тут ми отак суваємо, а тут ми суваємо, ми отак суваємо, отак по колу. Ну, давайте подивимося. Значить, отут зрозуміло, тепер отут. Ця одиничка. Ага. Отак ми суваємо. Отак. Дивіться, ця одиничка пішла сюди, ця сюди, а нулик сюди. А з якого вектора виходить рахувати? Спочатку n0 це в нас був вектор 1, 1, 0 виходить? Ні, лямбда 0 ми вираховуємо. Ми розкладаємо елементи за нормальним. Дивимося, які коефіцієнти при бета там.
І з якого здійку цей починає? Ну дивіться, от, наприклад, матриця 4 на 4, так? Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Значить, головна діагональ собується отак, так? Значить, до діагоналі довжини 3, тут ось ця доповнюється, так? А до довжини 2 вона сама, значить, вона, насправді вони попарно тут і тут паруються. Тобто тут дві і тут дві, і вони суваються. І до кожної діагоналі, значить, тут знайдеться доповнюючі. Ну, тут подивимось наступна, значить, це суп оцієї циклічні. Ось одиничка пішла вниз, от, тут також, значить, от одинички сюди, сюди пішов. І так само внизу. Тобто, як, в чому тут головне? Головне те, що нам не треба рахувати всі матриці. Нам достатньо порахувати матрицю лямбда нульове. Так. Тобто на усіх тих діагоналях, які, ну, не головних діагоналях, сума яких дорівнює, ну, n, виходить отакий циклічний звик? Так, так. Ну, тобто нам достатньо порахувати матрицю лямбда нульове. Ну і ще для малих полів ми можемо просто виписати формулу. От для нашої, значить, от у нашому випадку, для поля F8. Значить, у нас елемент альфа. Елемент альфа має вираз А нульове на бета плюс А1 на бета квадрат плюс А2 на бета четверту. Елемент там гамма має Б нульове на бета плюс Б1 на бета квадрат Б1 плюс Б2 на бета четвертий. І ми їх множимо. Значить, ми можемо виписати, маючи матрицю лямбда нульове, як буде, нехай альфа, нехай добуток альфа на гамма, це є вектор такий, С нульове на бета, ну, запишемо так, сума С і на бета, все таки 2, все таки і. І від нуля до 2. Ну, тобто, добуток теж в нормальному випадку. Як нам знайти це іті? От у нас є матриця лямбда нульове. Ми можемо записати, що це нульове, це буде вектор А, помножений на матрицю лямбда нульове, на вектор Б. Дивимось. Значить, ще раз, як у нас вектор А множиться на вектор на матрицю лямбда нульове. Значить, це буде А2, так? Ну, перша компонента, ось ми вектор множимо на перший стовпчик. Буде А2, так? Ну, так. Друга компонента того вектора. Ми тільки що це робили просто в нулях і одиницях, так? Друга компонента, це буде А1 плюс не А2, а А1. А1. От. Це буде А0 плюс А2, так? А0 плюс А2. І третій буде А1 плюс А2, так? А1 плюс А2. І це ми множимо на Б0, Б1, Б2. Виходить така формула. Я її отут запишу. Значить, виходить формула яка? Це 0 дорівнює А1 на Б0, так? Плюс А0 плюс А2 на Б1, так?
плюс А1 плюс А2. На Б2. А тепер, щоб помножити на матрицю лямбда 1, оця матриця лямбда 1, це суму та таким чином матриця лямбда нульове. Це все одно, що отут всі індекси збільшити на одиничку за модулем, за яким модулем? За модулем 3. 2 плюс 1 тут буде 0. Розуміло? Ну, у нас індекси від 0 до 2, так? Значить, це формула для С нульове, для С1. Яка буде формула? А2. А2 на П1 плюс А1 плюс А0. 2 плюс 1 – це 0. На Б2 плюс А2. А2 плюс А1. Плюс А1. На Б2. На Б2. Ну і це 3. А може 2? Це 2. Там останнє Б2 теж. Б2 плюс 1 – це буде 1. Ось всі у нас Б. А, супер. І це 2 буде А0. А0 на Б2 плюс А2. А2 плюс А1. А1 на Б2. На Б0 плюс А0. А0 плюс А1. А1 на Б1. І ось такі формули для множення. Якщо поле невелике, то можна вивести ці формули і просто ними користуватися. Так? Так, значить, додому. Поле F16. Виписати. Взяти многочлен, скажімо, ну я знаю, який там утворюють нормальний базис, скажімо, X. Якого степеня буде в нас член там? Поле 16. Ну, модуль. Четвертого, так? Візьміть х четвертому плюс х куб плюс 1. Його корені утворюють нормальний базис. І випишіть всі елементи поля у полінеміальному, в нормальному базисі. Знайдіть сліди всіх елементів якраз. Ми робили це інакше, так? А ви за допомогою зображення в нормальному базисі, ну також у таблиці індексів, ми це робили, у вас це все є, так? І потім виведіть формули для множення. Знайдіть матрицю лямбда нульове, лямбда 1. Подивіться, як там зміщуються елементи. На практику чи на лекцію? Це будемо робити завтра, так? Завтра, Сергій,